Жанні 44, інвалідність має з дитинства. На фестивалі жінка представила картини, котрі виготовляє з ниток та монет. Аби показати свої доробки, жінка приїхала з Кременчука Полтавської області. Подолала відстань у понад 700 кілометрів. Доводилося робити кілька пересадок. І за майже 2 дні жінка у Чернівцях. Це трохи важко, але коли хочеш побачити друзів, показати свої роботи людям, це все не помічаєш, з якими складнощами ти доїжджаєш. Знаєте, потрібно, щоб держава допомагала людям, котрі пересуваються на візках, їм важко в дорозі, у транспорті. Дуже багато людей не можуть кудись переїхати. Ці бордюри, от на них потрібно звернути увагу. Тут майже сотня учасників з 18 міст України. Фестиваль вони називають кращим практикум інклюзивних проєктів. А головне – це можливість для людей з інвалідністю продемонструвати свої таланти. Ми представляємо і культурне мистецтво, і образотворче мистецтво, і лірику, і пісні авторські, авторські вірші. Ті люди, які знайшли можливість сьогодні бути тут, вони вже є переможці. У нас відбіркового туру не буде, тому що це недоречно під час війни проводити відбірковий тур. Кожна людина є індивідуальність, особистість і творча людина, адже у творчості немає інвалідності. Та й навіть вік не перепона. 70-річна Марія Семеніна розклала на столі свої вироби з бісероплетіння. Жінка має інвалідність понад 20 років. Каже, творчість допомагає їй долати всі перешкоди. Я як сідаю, я відволікаюся, я нікого не чую, нічого не бачу, тільки це перед собою. Організатори кажуть, цього року фестиваль має ще одну мету. Як не прикро, але людей з інвалідністю через війну стає більше. А тому важливо підтримати їх і показати, що інвалідність – це не вирок. Ми дуже хочемо, щоб ці люди, які під час війни набули інвалідність, побачили, що люди з інвалідністю не здаються, вони борються за своє життя, виборюють право бути вільними, мирними, почутими і видимими у нашій країні. Всеукраїнський фестиваль триває 3 дні. Організатори впевнені, окрім обміну творчими здобутками, учасники тут знайдуть однодумців для втілення нових ідей. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Віга, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.